Що ж, пані та панове, сьогодні армія ТВ в гостях у саперів 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Усі предмети все одно залишаються вибухонебезпечними. Навіть цей. І вже техніка працювати не буде там, де воно лежить. Треба забирати і знешкоджувати. Більше. Це запальна трубка, яка використовується для ініціювання вибуху. Вона має різну довжину ця і розрахована на свій час горіння точний. Це основний принцип для підриву любого боєприпасу. Неважливо, це ТМК, або 120-та міна, або навіть ФАБ-500. Або каби, фаби, без різниці. Тротил, просто в залежності, що ми взриваємо, кількість самого тротилу ініціюючого, і все. А багато кабів, фабів підривали? Два вже підривали. А взагалі це розповсюджена практика, коли вони не детонують їх ніяк? Ну, є таке, так. Да. Да, десь, я думаю, що процентів 30, так? Да? Десь так, так. Да. Не детонує. Відсотків 30, я думаю, що вони не детонують. Просто не падають. Думаю, але... падають і все. Просто ми не завжди можемо їх, якщо вони впали і не взірвались, не завжди можемо ми їх там взорвати, тому що, ну, може бути, він в дворі десь упаде і, ну, ми ж там, да, ми ж не можемо в дворі. А якщо десь серед поля, там біля якихось позицій, то без проблем. Приїхали, намотали, заложили чи кудьорнули і пішли. З позиції самі визивають, говорять, приїдьте, взорвіть, бо що нам некомфортно так сидіти, коли болванка полтони лізить перед лицом. Просто для розуміння людей, от який широкий об'єм завдань саперів, для багатьох сапер це хтось там далеко, безпечно, спокійно розміновує. По факту, якщо у нас є штурмова група, то перед нею часто йде сапер, який прям все це розміновує. Так само і розвідка. Коли заходить розвідка, сапер іде з ними, розміновує. Так. Піхота заходить на позиції, техніка копає, заходить сапер, розміновує площу, а тоді таке тільки техніка працює. Тому сапер, якби ні, це не тилова робота, а як не є, на нулі вся праця у нас. Так, ви правильно сказали, що для багатьох це сапер, це десь там в тилу розмінування. Я просто з цим стикнувся, коли я отримав поранення, і мені кажуть, ну а як так, ну ти ж десь там далеко ж. Та я кажу, та ну, не так воно вже й далеко. Тому так. Поняття людей, добре, що ви знімаєте ролики про нас і розказуєте людям, щоб розуміли, що сапер – це і небезпечно, і потрібно мати спеціальні навики, щоб це все виконувати і працювати на перемогу. На ті віщі говорю «рибалка». Да, нагадую. Бо зловив ти рибку, от як сьогодні, ну правда, вона маленька, хотілося б побільше, намного більше, ну, що маємо, то маємо. Але і рибка руку не відкусила. Ну, все добре. Є свої переваги. Росіяни не нехтують нічим, і ось ви нещодавно розміновували кладовище. Да, було таке. А як це? Чим вони мотивувалися? Ну і що вони це зробили? Вони мотивували, тому що там був хороший проход для гусеничної техніки. От. Для нашої гусеничної, к сожалению, техніки вони хотіли замінувати. Та взагалі, коли ми їдемо на завдання, ми завжди дивимося там на дорогу, на обочину, можуть і в піві валятися ворожі. Тому ми завжди зупиняємося і, ну, це якби не стосується нашого завдання, да? Але якби це, я вважаю, наша робота, і ми завжди зупиняємося і це все або забираємо, якщо є можливість, або знешкоджуємо на місці. Тому що, щоб не було
якогось підриву, там, коли хтось підійде. Да, може хтось підійти, комусь цікаво, ж розумієте, ну, ми військові такий народ, нам на все цікаво. І так ми проїдемо, в піві буде лежати, акумулятор може не повністю сів, і хтось підійде, і вона здетонує, якби. І ми побачили і проїхали, а хтось втратить життя, або там поранений буде. Тому, якби, нам не важко, а та й цікаво. Тому. Підступніша міна російська, на вашу думку, що саме неприємне, з чим ви взагалі жодним чином не хотіли пересікатись, зустрітися? ЗМ-72. Це вдова? Вона вилітає? Так, так, та що вилітає. Я на ній був колись, підірвався і не хотілося повторити. Ого, і це унікальний досвід. Я просто... Як говорив Арестович, дві людини. Він перший, я другий. Да, так сталося, що ми... Так стало, що побратим закрив їх всіх, він загинув. Да. На нього всі осколки. Мій побратим був... Ну, їм повлітало там по пару штук, але живі залишились. А я думаю, що це може фобія. Да, якщо поранило, то ЗМ-ки, то боїся ОЗМ-ки. То... Ну, да, да. Але, скажімо, неприємні ті ж ліпістки, да. Ну, теж неприємна річ така. Особливо ночі, коли ти йдеш, ти не бачиш її. Де б вона не лежала, ночі її неможливо побачити. Але робиш шкоду таку. Не вб'є, а без кінцівки людина залишається. Вночі взагалі це розмінування. Ну, мінування ще куди не йшло, а розмінування це, ну, просто. А бачите, зараз приходиться тільки ночі працювати. Угу. Вдень взагалі не вийдеш, не попрацюєш. І за такої кількості FPV і всього іншого, то. То я думаю, вдень... так, що вона, мабуть, люба міна, вона така, що. Вдень це самогубство. Не в захваті ти будеш від міни. Ну, да, ОЗМ така вона неприємна. Але й маленькі міни, вони багато шкоди роблять. Робота сапера – це 50 на 50. Незалежно від підготовки? Незалежно. Повезло тобі, значить ти вижив. Не повезло, ну. Сапер ошибається два рази при виборі роботи. Ну і. Слышите? Метал. Тут сигнал дает с треском. Вот так и оно отличается. А от саме сучасна війна, от зараз ми бачимо вже роботів, які також їдуть, ну як мінімум темки, там міни шлагбаум, він може виставити. Ага, так, якесь так. Там дистанційне мінування. Наскільки це реально от, з точки зору сапера круто, і чи зможе робот там замінити людину? Ну, скажімо так, робот ніколи людину не замінить. Але оті ж шлагбауми, дивіться, це набагато простіше, ніж людині. Щоб ви розуміли, ми ложили шлагбауми у 70 метрів, да, від ворога. 70 метрів? 70 метрів, да, вони, у них була в хаті позиція, і нам треба було в Бахмуті дорогу перекрити ТМ-ками. От. Вони нас бачили, і ми чудом положили цей шлагбаум, ми чудом вийшли живі. Звісно, проще, щоб приїхав робот, кинув цей шлагбаум і уїхав. Якщо ми навіть загубимо робот, це краще, ніж людину. Але все ж залежить від місцевості, від рельєфу, від, ну, да, від місцевості, рельєфу, де цей робот зможе працювати. Для розмінування ще такі машини не придумали, щоб... Отак от лісопосадки, поля отак проходить, розміновують. Я маю на увазі бойові дії, коли відбуваються. Mm-hmm. Ще поки не, тому людину ще так не замінили. Але добре, що вже можна дистанційно мінувати. Я ж кажу, як це нам облегчає, коли мені треба змінами пролізти до ворога кинуть, а зараз машина прилетіла, кинула і все. Звісно, простіше, але замінити повністю поки ще не виходить людину. А загалом, якщо головне правило, якщо ти не сапер, ти побачив міну, треба звати сапера? Не чіпай. Краще не чіпай, та й краще. В кожному підрозділі є саперна група, саперне відділення, яка зробить тоді цю роботу, а краще не чіпати. Бо, як ми вже казали, є багато сюрпризів. Багато сюрпризів і, знову ж таки, потрібно знати основу. Міна, якщо ставиться на розтяжку, вони практично всі однаково на розтяжки ставляться, але це треба знати. І людині, яка просто якийсь аматор десь бачив відео в Ютубі, як там ставиться, знімається, ну цього мало.
Тому краще, не краще, а взагалі, якщо ти не знаєш, що це таке, то краще обійти і якось там якимось сміттям там бутилку поставити, просто помітити, що там щось є, і потім викликати вже. Ну, нас в основному викликають, да? Да, і хоч то сама не роблять, вони щось знаходять і викликають. Да, ну, просто, щоб краще помітити, тому що якщо багато часу проходить, да, там закидало мусором ту міну, її не видно вже. Трава от піднімається, і можна ж так іти її шукати і знайти так, що просто сам знімеш з собою. Тому, да, в будь-якому випадку краще, якщо ти не спеціаліст, обійди її і повідом, що там щось є, щоб ніхто інший не вліз. Що цікавіше, заміновувати чи розміновувати? Для мене заміновувати. А взагалі, по-різному, воно є свої нюанси і в мінуванні, і в розмінуванні. Тобто є цікава робота, є така, що приїхав, ага, та взірвали, як тут, де і все, і додому. Сьогодні було дуже цікаво, для нас це свято, для вас це будні. Та для нас, так, да, будні. Тому якби в кожній роботі мінування чи розмінування є свої плюси, свої мінуси. В залежності і де ти це робиш, і з чим ти працюєш. Тобто цікаво, хто хоче до нас з новобранців приєднатися, дуже цікава робота, запрошуємо. Навчимо. Зараз засваємо багато іноземної, да, зброї. Да. Іноземні міни, таких не було у нас, ми їх тільки навчаємо зараз. Багато нового приїжджає. Тому, кому не вистачає адреналіну, ми запрошуємо до нас. Все буде дуже гарно. Навчимо. В біді не покинемо, у нас колектив дружній, чекаємо на вас. Розкажемо, покажемо, навчимо. Оце от так, ти що у мене ж... Це трошки краще, так?